Проекти бюджету участі продовжують втілювати у життя. У приміщенні бібліотеки номер 6 на вулиці Криворізька презентували проект переможця другого етапу – Smart Book Room на Криворізькій. Окрім читання книжок, у закладі можна користуватися комп'ютером та інтернетом, дивитися фільми та грати у відеоігри. Докладніше Стас Коновалов. За 8 місяців цього року вже реалізували 6 проєктів переможців другого етапу бюджету участі. Один із них – майданчик для розвитку творчих та інтелектуальних здібностей – Smart Book Room на Криворізькій. Заклад знаходиться на території філіалу Центральної міської бібліотеки. Ось це один із ярких прикладів тих проєктів, які зібрали необхідне кількість голосів від жителів міста і начиная с января, профильный департамент гуманитарной политики начал работу совместно с библиотекой. Они провели текущий ремонт. Одне із приміщень бібліотеки відремонтували та обладнали сучасним технічним оснащенням. Окрім цікавих книжок на полицях, тут можна дивитись телевізор, користуватися комп'ютером, грати на ігровій приставці. Користування цими ресурсами безкоштовне. Щоденно під час канікул Smart Book Room відвідують школярі. Їхні батьки задоволені тим, що діти проводять своє дозвілля не на вулиці, а у центрі розвитку. Для детей я понимаю, что вот эта презентация, которая сегодня состоится, это возможность обратить внимание на проблемы вот эти, на библиотечные, чтобы библиотеки жили как можно дольше, вот. Чтобы у них была возможность общения не на улице где-то, не на лавках, да, не с пивом. Вот обратите внимание, какое количество детей здесь, которые собрались, вот, которые сюда ходят каждый день. У меня ребенок вот со школы приходил, и до вечера он здесь. Вот библиотека закрылась, они ушли. Ребенок всегда под присмотром. Діти не тільки дивляться мультфільми та грають у відеоігри. Багато часу проводять за читанням книжок. Хтось виконує завдання на літні канікули, хтось читає за власним бажанням. Розкажи, а що ти читаєш? Чарлі і шоколадну фабрику. Я книжки беру, літературу школьну читаю. Таке. Мені подобається читати «Гаррі Поттер», я всі фільми пересмотрела. Про него. И я его сейчас буду читать. У меня одна книжка есть, «Гаррі Поттер і в'язання з кабану». Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.